9:00. Підбиваємо підсумки інформаційного ранку четверга. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий поранений минулої доби на сході. Ворог запекло обстрілював околиці хутора Вільний на Луганщині. Накривав вогнем з великокаліберних мінометів, гранатометів та зенітного комплексу. Двічі застосовував протитанкові керовані ракети. Також упродовж доби окупанти били по опорних пунктах українських армійців біля Опитного, Красногорівки, Тарамчука і Гнутового. Зафіксовано 15 ворожих атак. За даними розвідки, трьох окупантів знищено, ще двох поранено. Тим часом під Донецьком бойовики проводять ще й ротацію, а наші захисники готуються до нових провокацій супротивника. Руслан Смещук продовжить. Машина маневрує поміж вирв та підбитої армійської вантажівки. Дорога прострілюється, то швидкість – запорука безпеки. Підбита була дура в прошлому году, от довозка, по-моєму. А от зліва відкрита місцевість, там вже ворожі позиції. Наша знімальна група заїжджає на позицію шахта «Бутівка». Насправді ж це вентиляційно-технологічний ствол шахти «Засядька». Під землею він простягається аж до самого Донецька. Нині шахтове обладнання розбите, ходи та лави затоплені. Війна точиться на поверхні. От оттуда навісиком людей стояли. Акуратно сквозь. Хлопці вже як могли, засипали ці льод. Зараз тут щодня тумани і дощі, земля вкрита шаром криги. Не найкращі умови для бойових дій. Окупанти, немов користуючись поганою погодою, міняють контингент на своїх опорниках. Робота тепловоза, робота тяжкої техніки, прогрів. Не в плані, що стріляють, прогрів. Видимість погана, як з нашої сторони, так і з їхньої. До ворожих позицій настільки близько, що чутно супротивника. Армійці навіть розрізняють їхні голоси. Точніше, не чують знайомих. Навіть голоси помінялися людей, які стояли на позиції. Ми слышим їхні розмови, ссори, там, п'яний от этот бред їхній. Так що це, ну, дуже близько, і ми прекрасно розуміємо, що не ті люди вже підходять. Услід за лайкою починається чергова стрілянина. Не скажу, що у них там особа тактика якась. А так, ну, починають пристрілювати, ми починаємо пристрілювати. Потім можуть працювати з міномета. Це як, воно завжди неожиданно. Бійці вже знають, що атаки бойовиків стануть ще зухвалішими, коли окупанти після ротації обживуться на позиціях. Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков та Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер». Бойовики повернули Україні тіло бійця Сергія Проданюка. З 29 листопада після бою під Кримським армійця вважали зниклим безвісти. Напередодні на Луганщині після тривалих перемов російські окупанти в присутності представників ОБСЄ передали українській стороні тіло воїна. Відомо, що Сергій Проданюк загинув, відбиваючи напад диверсантів. В Україні протестували протикорабельний комплекс «Нептун» вітчизняного виробництва. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак. Він доповів про успішні навчальні запуски крилатих ракет по морських цілях, що провели на одному з південних полігонів. «Нептун» розроблений київським конструкторським бюро «Луч». Дальність польоту ракет до 300 кілометрів. Вони здатні вражати наземні та морські цілі. Головне призначення комплексу – знищення кораблів противника. Мережу інтернет-провокаторів, які працюють на Росію, викрила Служба безпеки України. Найманцям платили за ширення паніки в інтернеті, що начебто виникла через запровадження в Україні воєнного стану. Зловмисник, якого вдалося вистежити, публікував брехливу інформацію про ситуацію в Керченській протоці, боронив російських прикордонників, а ще виставляв підроблені фото, буцімто з чергами біля продуктових крамниць. СБУ виявило його переписку з російським куратором і тепер розшукують інших учасників мережі. Кілька останніх днів росіяни скидували мені статті з фотографіями повісток воєнкомат, що якоби в Україні почалась мобілізація. Зараз я розумію, що їх основна задача була сіяти паніку серед населення. Допустити українських консулів до захоплених моряків пообіцяли в МЗС Росії. Напередодні тамтешні дипломати вперше за 10 днів офіційно сповістили українське МЗС, що військовополонені моряки перебувають у Москві в слідчих ізоляторах. Про це у Твіттері написав Павло Клімкін.
Міністр закордонних справ наголосив, українська сторона робить усе, щоб консули відвідали бранців якнайшвидше. Нагадаю, 25 листопада російські силовики атакували судна ВМС України в Азовському морі. Захопили екіпажі 24 українці. Підконтрольні Росії суди в анексованому Криму моряків заарештували, а вже наступного дня їх переправили до Москви в слідчі ізолятори Лефортово та Матроська Тиша. Запровадити нові санкції проти Росії за агресію в Азовському морі закликав Петро Порошенко західних партнерів. На його думку, новий пакет обмежень допоможе Україні захистити суверенітет і територіальну цілісність. В інтерв'ю агенції Bloomberg президент також попросив НАТО збільшити присутність в Азовському та Чорному морях і подякував світовим лідерам за підтримку, яку вони вже надали нашій державі. Мілітаризація Криму Росією не лише проблема України, це загроза безпеці усієї Європи, заявив постійний представник України в ООН Володимир Єльченко під час брифінгу в Нью-Йорку. На його думку, анексований півострів Москва використовує як військову базу і через нього намагаються поширювати свій вплив. Агресивні дії Росії в Азовському морі обговорять також під час Ради ЄС. Засідання відбудеться 10 грудня. Через агресивні дії Росії Сполучені Штати готуються направити свій корабель у Чорне море. Про це повідомив CNN із посиланням на власні джерела. За інформацією телеканалу, військові попросили Держдепартамент сповістити Туреччину про свої плани. У Держдепі журналістам розповіли, американський 6-й флот готовий допомогти там, де є труднощі. Його кораблі постійно проводять оборонні операції у міжнародних водах і повітряному просторі Чорного моря. У Запоріжжі викрили поліцейського, який організував наркопритон. 29-річний оперативник сам вживав метамфетамін та продавав іншим. Під час облави його затримали разом із клієнтами. Серед них був ще один правоохоронець, а також працівник слідчого ізолятора та військовий ЗСУ. В помешканні силовики виявили ще й цілий арсенал – снайперську гвинтівку, різноманітні пістолети та сотні набоїв. Проти капітана поліції порушили справи за збут наркотиків та незаконне зберігання зброї. У Києві затримали злодія в законі Нукрі Гальського. Громадянин Грузії, за даними поліції, нелегально приїхав до України, планував контролювати гуртові ринки і банди квартирних грабіжників у столиці та області. Наразі правоохоронці спільно з міграційною службою депортували його з України із забороною в'їзду на 3 роки. Він за той період, який був на території України, намагався взяти під контроль деякі сфери злочинної діяльності, намагався регулювати питання скоєння квартирних крадіжок, автомобільних крадіжок. Він раніше судимий неодноразово за збут наркотиків. У Черкасах водій маршрутки на смерть збив свого колегу. Це сталося на кінцевій зупинці на очах у десятків пасажирів. Кермувальник автобуса намагався здати назад і наїхав на іншого шофера. Як потім пояснив поліції, чоловік опинився в сліпій зоні, і він його просто не побачив. За життя потерпілого медики боролися півгодини, але травми виявилися смертельними. Була садна на голові. Була пошкоджена грудна клітина. Я думаю, що скоріш за все, що це був наїзд на грудну клітину. І була зламана права нижня кінцівка. Я думаю, що причина в наїзді на грудну клітину. У Запоріжжі вантажівка провалилася під асфальт. Багатотонний автомобіль під час руху пішов під землю на 3 метри. Дивом обійшлося без постраждалих. Маршрутка, яка їхала за ваговозом, встигла загальмувати. Містяни в усьому звинувачують комунальників, а ті провину перекладають на водія. Ці кадри зняли відразу після дорожнього інциденту. Водій вантажівки каже, відчув такий удар, що ледь не вилетів з кабіни. Не могу я такі слова говорити по телевізію, як говориться. Самі можете представити, що було в голові і як воно. А ззаді йшла маршрутка, якщо прицеп пройшов би, і якщо б і маршрутка туди йшла, щоб було. Вантажівка везла насіння з Бердянська. За словами водія, причеп не був перевантажений. Та тепер комунальники намагаються зробити винним саме його. А ні, що тепер починається, то я провалив асфальт.
после устранения аварийности, то есть все это задокументировано, будет приниматься решение, кто виноват, почему виноват. Ну, на сегодняшний день у нас очень много вопросов, потому что дороги перегружены. Там мешканці району запевняють, водій не винен. Первоначально там была дорога просевшая, там была яма. Начали делать асфальт, асфальт сделали. Уехали, все, работы все закончили, асфальт просел. Дождались, пока провалилась машина. Машина виновата. В чому вона виновата? Ні в чому. Під землею проходить старий каналізаційний колектор. Він і не витримав випробування часу, кажуть представники водоканалу. Ні на кого не впливає абсолютно. Все з водою, все з каналізацією. Вона тріснула і просто просіла. Так, да, просто просіла і вимила ґрунт. А в якому році це будували, не знаєте? 68-му. 50 років. Комунальники обіцяють за кілька днів полагодити колектор, а дорогу заасфальтувати. А ось водій ваговоза не знає, як далі бути. Розбитий причеп ремонту не підлягає. І ще одна вантажівка опинилася під землею вже у Дніпрі. Там 44-тонний КАМАЗ заїхав на шкільне подвір'я, щоб розвантажити будматеріали, і провалився в бомбосховище. У цей час саме тривали уроки. Аби витягти ваговоз, довелося викликати рятувальників. Насколько вижу по конструктивным элементам этого сооружения, то там, в принципе, ничему оно не угрожает. То есть фундаменту школы эта ситуация не угрожает. Она никак не связана конструктивно. То есть это внутреннее сооружение, которое находится под землей. Минулося без постраждалих. Уроки в школі не скасовували. Підрядник пообіцяв відновити подвір'я. Сергій Бордюжа, Олена Мендалюк, Ігор Воробій, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Українські армійці врятували миротворця ООН в Конго. Військовий з Малаві 16 діб прожив у джунглях без їжі та води. Під час однієї з бойових сутичок він втратив зв'язок зі своїм підрозділом і заблукав. Складні погодні умови та непрохідні хащі заважали пошуковій операції. Однак чоловік зміг вийти на відкриту місцевість. Там його і побачив екіпаж українського гвинтокрила. Врятованого евакуювали до військового шпиталю. Особливих проблем зі здоров'ям у нього не виявили. У Конго наші військові служать у складі стабілізаційної місії ООН. Туреччина оголосила в розшук двох колишніх саудівських чиновників. Екс-заступника голови розвідки та колишнього радника принца-спадкоємця підозрюють у причетності до вбивства журналіста Джамаля Хашогі. Постанову про заочний арешт виніс турецький суд. Анкара наполягає, позаяк злочин скоєно на її території, то й розглядати справу має місцева Фемида. Проте влада королівства обіцяє сама покарати винуватців смерті відомого репортера. Нагадаю, журналіста Джамаля Хашогі 2 жовтня вбили у будівлі генконсульства Саудівської Аравії у Стамбулі. Причетним до злочину також вважають кронпринца королівства. Величезну мапу Мертвого моря з поліетиленових пакетів створили в Непалі. Там небайдужі влаштували акцію на захист довкілля від забруднення пластиком. І встановили рекорд. Їхній витвір визнали найбільшим у світі. Так учасники прагнули привернути увагу світу до екологічної проблеми. Ми використали 100 тисяч пакетів для створення цієї мапи. Наш меседж – одного мертвого моря цілком достатньо, і нам не потрібні інші мертві моря. У Стокгольмі сьогодні починають урочистості до вручення Нобелівської премії. Вони триватимуть увесь наступний тиждень. Сама церемонія відбудеться 10 грудня у столичній філармонії. Цьогоріч премію вручатимуть 12 переможцям зі всього світу. До Стокгольму приїдуть лише 9. 96-річний американський фізик Артур Ешкін, найстаріший лауреат в історії премії, прибути не зможе через стан здоров'я. А ще 2 переможців Нобелівської премії миру за традицією отримуватимуть її в Осло. У Лос-Анджелесі завершується будівництво музею Оскарів. Грандіозне відкриття заплановано на наступний рік. Та вже зараз організатори розповідають, що можна буде побачити в цьому храмі кіномистецтва. Усе про найпрестижнішу в світі кінопремію, фільми, удостоєні цієї нагороди, їхніх авторів та акторів. Таке наповнення обіцяють керівники музею Оскарів, що розташувався в самому серці Голлівуду. Тематичні експозиції, кінотеатри та конференц-зали розмістять на 27 тисячах квадратних метрів. Будівля, яку обрали для музею, історична, але для нової функції добряче модернізували. Оскароносний актор Том Генкс переконаний, музей стане новою туристичною мекою. Це буде комбінація Лувру, музею сучасного мистецтва та Ермітажу. Кожен, хто приїде до Лос-Анджелесу, захоче побачити, що тут всередині, і проведе тут більше, ніж кілька годин.
За задумом організаторів, заклад стане справжнім храмом кіномистецтва. В експозиціях обіцяють охопити видатних кінодіячів з усього світу. Першу присвятять японському режисерові Гаяо Міядзакі. Це музей кіно, повністю присвячений цьому мистецтву. Історії кіно фільмам звідусіль, адже це справді міжнародна мова. Ми не хочемо зосереджуватися тільки на Голлівуді. Ми хочемо розповісти про стрічки різних видів з різних країн. Грандіозне відкриття музею запланували на осінь наступного року. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Національний сирійський театр «Тіни» відтепер під захистом ЮНЕСКО. Організація визнала це традиційне мистецтво культурним надбанням людства. У розшматованій війною країні зберігся один повноцінний колектив. Його керівник покладає на міжнародну підтримку великі надії. Радісну новину трупа відзначила виставою, яка зібрала повну залу глядачів. І наступна новина про людей, які дуже чекають на свята. Німецьке подружжя встановило вдома 316 різдвяних ялинок. Традиція прикрашати оселю якомога більшим розмаїтим святкових символів у цій родині існує вже давно. Але стільки дерев вдалося розмістити в помешканні лише цього року. Щоб встигнути до свята, господарі почали готуватися ще 15 серпня. Наступного року планують збільшити число різдвяних ялинок до 500. Я завжди жартую з дружиною, що ялинок буде близько 500. У нас все ще є місце, є куди їх поставити і де зберігати потім. І ми продовжуємо розбудовувати наш дім, і в ньому буде ще більше різдвяних ялинок і прикрас. В Австралії вперше за 100 років випустили на волю сумчастих бурсуків Білбі. 30 тварин, які були у притулку, тепер житимуть на великій ділянці дикої природи неподалік від міста Нарабрі. Територію огородили, адже без цього білбі навряд чи зможуть вижити. Їхня чисельність значно скоротилася на початку минулого століття, коли у лісах побільшало хижаків. Востаннє в дикій природі білбі бачили 1912-го. Переселення борсуків до дикої природи – це важливий етап боротьби за їхнє виживання. Ось такі новини приніс нам ранок четверга. Оновлену картину дня чекайте о 12:00 від Олександра Васильченка. А я дякую вам за увагу. Бережіть себе.